П'ята жертва кору від початку року. Тепер на Закарпатті, у Мукачеві. Від ускладнень померла 5-річна дівчинка із села Лази. За інформацією медиків, вона захворіла ще 14 січня. Але батьки звернулися по допомогу тільки через 5 днів. 19 січня дитину привезли в край важкому стані. На допомогу покликали столичних фахівців, які консультували місцевих медиків. Дівчинка не була щеплена від кору. Батьки відмовились від вакцинації через релігійні переконання. Привезли її в край важкому стані. Дитину перевели на штучну вентиляцію легень. Стан її не покращився. 21 січня її транспортували в обласну дитячу лікарню в місто Мукачево. Лікарі боролися за життя дівчинки до 5 лютого, але ввечері того дня від ускладнень вона померла. Причина смерті – важкий перебіг кору. Цей діагноз підтверджений лабораторно. Тячівський район, звідки привезли дитину, досі на карантині. Вакциною Закарпаття нині забезпечене. Наприкінці січня область отримала 8 тисяч доз бельгійського препарату, який надала Угорщина. Цього вистачить ще на 2 тижні, а обіцяних Міністерством охорони здоров'я вакцин поки нема.